Хочу розпочати нашу розмову із загальних тенденцій. От на тлі успіхів Сил оборони України, як зараз починають поводити себе окупанти загалом на театрі війни в Україні? Та по великому рахунку нічого не змінилося. Ми перебуваємо у так званому циклі змішаних бойових дій. На одних напрямках у нас є успіхи, і ми перебуваємо у стані атакуючої сторони. На інших напрямках, той самий Куп'янськ, його вже згадували, і Бахмут, на цю хвилину противник здійснює атакуючі дії. Але разом з тим, у стратегічному контексті все однозначно рухається за нашим сценарієм. Звільнено поза 100 квадратних кілометрів нашої території, це неймовірно багато. І найголовніше, ми підняли рівень знищення їхньої артилерійської техніки. І це, направду, дуже важливо. Травень взагалі був рекордним, поза 550 одиниць ствольної артилерії, а уже за 3 тижні червня поза 400. Це безпрецедентно. А якщо розуміти, що війна і досі на 95% є війною артилерії, то це дуже хороші показники і такий доволі стриманий оптиміст. Плюс противник втрачає в авіацію, в першу чергу в гелікоптерах, намагаючись компенсувати саме артилерійські залпи. Чому десь все так повільно? Тому що ми не маємо права на помилку, маємо порахувати і зрозуміти абсолютно все до міліметра, щоб якісно громити нашого ворога. Ну і, до речі, про втрати, і, зокрема, про втрати в артилерії запитаю, але почну просто з загальних втрат. От кількість знищених російських військових вже перевищує 220 тисяч. За минулу добу 1010 окупантів знищили. Водночас, за даними моніторингової групи «Орікс», втрати артилерії йдуть у співвідношенні 9 до 1. Тобто 9 одиниць російських артустановок і одна наша. Чи змушують такі російські втрати, така велика кількість у артустановках, поступово їх відступати? Ні, поки що ні. Поки що вони ще мають потенціал, попри те, що майже 4 тисячі одиниць такої техніки знищено. Це безпрецедентно великий показник. На початок війни вони штатних столів мали 5,5 тисяч, але ще добрих кілька тисяч, важко сказати, яка цифра, у них ще були на складах у притул до Д-44-43 року виробництва. Вони будуть діставати їх і застосовувати, як тільки можу. Плюс Т-55, Т-54, з яких ми там навіть дещо насмікалися у комплектації гармат Д-10, хай вона не має великий калібр всього 100 мм, але може завдавати ударів до 15 кілометрів. Отже, працювати у своєрідний спосіб, як артилерія. До 125 тисяч снарядів на місяць вони можуть виробляти, це неймовірно багато. Американці вийдуть на показник у 50 тисяч, тільки в кращому випадку на кінець літа, початок осені. Тому я би ще не стверджував, що певна криза артилерії, яка таки наростає і буде наростати з кожним тижнем, уже переламала хід війни. На мій погляд, ми побачимо по-справжньому серйозні поступи уперед, тоді, коли повноцінно запрацює нова авіація. Ви вже сказали про те, що російська армія несе такі безпрецедентні втрати в артилерійських системах. Якщо вважати, що це війна артилерії, то це досить вагомо. Чи готова Росія і чи є в неї от такі резерви, щоб постійно поповнювати новітніми видами артилерійських установок, а не якимись старими радянськими? Новітніми практичними немає. Скажімо, такі установки, яка 2С-19 МСТА чи 2С-35, їхня найновіша конфедерація, чи 2С-34 ХОСТА, їм виробляти їх у достатній кількості практично неможливо. У них залишилося всього-навсього 5-6 робочих станків, підкреслюю, не заводів, а станків, котрі можуть висверлювати стволи. Плюс після введення санкцій з'явилися колосальні проблеми із системами прицілювання, а також із самим якісним залізом. Штучно поодинично вони, звичайно, щось будуть виробляти, але про такий масований процес, який був у часи Радянського Союзу, говорити не доводиться. Пане Петре, 16 по 20 червня Збройні Сили України знищили 5 російських вертольотів К-52, про це розповіли у повітряних силах ЗСУ. Чи означає це, що росіяни під страхом контрнаступу починають все активніше залучати авіацію свою? В тому числі це є ознакою того, що на конкретних напрямках і ділянках у них є проблема з артилерією, і вони намагаються компенсувати її авіацію. Чому? Саме ці машини К-52 можуть мати до 4 тубусів на борту такими некерованими авіаційними реактивними снарядами, як С-8, в одному тубусі 20 ракет, 4 на 20 маємо 80, це доволі багато. Разом з тим, ці снаряди не можуть працювати на великих відстанях, максимум до 6 кілометрів. Плюс це саме стосується і снаряду С-35,
13 калібром 122 мм в одному тубусі, до 5 таких снарядів, разом 20 на гелікоптер. Вони також не мають великого радіусу дії. Той самий фін 92 «Стінгер» має радіус ураження до 8 кілометрів, а отже не перекривається одне одним. Точніше, перекривання нашого ураження є значно краще. Вони заходять у ту зону, де вже на них можна уполювати. Це і пояснюється таким великими втратами на цю хвилину. А якщо врахувати, що машини неймовірно дорогі, можуть коштувати від 16 до 20 мільйонів доларів, це дуже дошкульні втрати для них. Усього таких машин побудовано у межах 170 одиниць. Як мінімум 30 уже підтверджено втрати в Україні. Але це не означає, що це росіян зупинить. Путін б'ється на смерть за своє політичне внутрішнє виживання. Скільки треба буде убити росіян, якщо треба кинути всю техніку до останньої одиниці, він це зробить. Пане Петре, поговоримо більше так про східний плацдарм. В одному із етерів, до якого ви доєднувалися, ви сказали про явище, яке називається парадокс Бахмута. Тож я хочу запитати у вас, що ви маєте на увазі і на чиєму боці цей парадокс? Парадокс Бахмута однозначно на нашому боці. Що він означає? Коли ми за нього билися, то була доволі велика міська забудова, конгломерація, противнику важко було нас вибивати із оцих цих забудов, бо це є доволі серйозне прикриття, в першу чергу, бетоном. Сам противник перетворив Бахмут на щебінь, залишилася невелика кількість мереж підвалів, але найголовніше, вся зона прострілюється, вона дуже добре проглядається, бо нема висотної забудови і практично все видно як на долоні. Всі довколишні висоти є під нашим контролем, і вони самі себе підставили для нас у тир. Парадокс, тобто суперечність, полягає у тому, що вони на весь світ задекларували, що вони Бахмут взяли, хоча не на 100%, невеличка частинка і досі перебуває під нашим контролем. Тобто покинути вони його не можуть, але вони стали для нас дуже зручними цілями. І ми дуже поступово, дуже грамотно, дуже розумно, знову ж таки, не випереджаючи обставини, беремо їх у вогневий мішок. Цілком можливий сценарій, що або вони потраплять у оперативне оточення і будуть там знищені чи здадуться у полон, чи їм таки доведеться робити відступ. До відступу не готове у першу чергу їхнє командування у психологічному сенсі. Це признати свою системну поразку. І навіть їхній мегапропаганді буде дуже важко це пояснити. А чи можлива така ситуація на полі бою, що їхні військові вже почнуть тікати, тому що вони розумітимуть, що вони ось в цьому вогневому мішку, а командування ще не віддаватиме наказ? Усе можливе, але я поки що не маю доказових підстав для себе, що це явище буде масованим. Росіяни мають дуже специфічний менталітет. За Родину, за Сталіна, за Путіна, за Велічія і ще чорт за що вони готові помирати. Отакі вони люди є. Можливо, такий і жест доброї волі з їхнього боку складеться, але поки що я ознак їх цього не бачу. Вони таки б'ються і б'ються дуже серйозно. Слідкуємо за тим, що відбувається на сході нашої країни, але також зараз увага українців прикута, звичайно, що і до півдня нашої країни. І відомо, що окупанти перекидають боєкомплекти та живу силу на Бердянський напрямок. Про це інформує радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Крім того, за його словами, вже другий день поспіль фіксують активний рух гвинтокрилів РФ у напрямку Пологів Запорізької області. Авіація заходить із напрямку Ростова та Приморсько-Ахтарська. Також росіяни скоротили термін підготовки мобілізованих з 3-4 тижнів до тижня. Ймовірно, це пов'язано з успіхами ЗСУ на півдні. От така інформація, пане Петре, як вважаєте, чи дійсно всі ці сигнали говорять про те, що росіяни досить так рефлексують на успіхи Збройних сил України на південному напрямку? Однозначно так, вони страшенно бояться нашого контрнаступу, але я не буду вдаватися у деталізацію тактичної ситуації. Не треба противнику розуміти, наскільки ми ясно, якісно усвідомлюємо і тактичну, і оперативну обстановку. На цю хвилину усе у стратегічному контексті рухається за нашим сценарієм. Однак не буде все так швидко, як би нам цього хотілося. А чи означає це те, що вони постійно переміщуються і підвозять туди свій склад БК, те, що їм не вистачає, що постійно працюють наші військові і через це Росії постійно доводиться поповнювати свої втрати?
Та в будь-якій війні треба поповнити свої втрати. Це є логічно. Будь-яка війна передбачає якнаймасовіше знищення живої сили, техніки та боєкомплекту противника. На цю хвилину в частині ціле покладання і досягання результату ми знову ж таки маємо ту перевагу, що не менше на порядок, а порядок це 10 разів. Але знову ж таки не можна скасувати чисельність. Їх ще є дуже багато. І хай старого радянського мотлуху, але вони мають на складах і вони почали з ним працювати. Це все, що доведеться перемолоти. Це важка і відповідальна робота. Ну, пане Петре, до іншої інформації. Україна має механізм протидії російському ракетному комплексу «БАЛ». Про це сказав речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, переміщення у Брянську область дивізіону цього БРК свідчить про дефіцит у ворога високоточної далекобійної зброї. Ігнат додав, що «БАЛ» поки не застосовували, але військове керівництво України вже знає, як протидіяти російській загрозі. Він також розповів, що окупанти проводять активну повітряну розвідку по всій лінії фронту. Дуже багато безпілотників стежить за пересуванням українських військ. От коли ми говоримо саме про цей комплекс БАЛ, який використовує ракети Х-35, говорить речник повітряних сил Юрій Гнат, що можемо протидіяти, але чи в достатній кількості у нас ППО, системи ППО для того, щоб протидіяти таким системам? Ну, знову ж таки, я би не бачив у БАЛі якусь надсерйозну, дуже серйозну і неповторну зброю. Це не вундервафе. Там дозвукова ракета, котра рухається із швидкістю у межах до 1000 кілометрів. Якщо ми навчилися перехоплювати Х-47М2 «Кинджал», який вважається гіперзвуковою ракетою і має швидкість поза 14,5 тисяч кілометрів, то із цим ми обов'язково упораємося. Питання лише, наскільки швидко і в якій кількості до нас будуть рухатися нові зенітно-ракети. Установки. Є підтверджена інформація, що французько-італійська «Сампте», як мінімум одна батарея, вже розташована в Україні, а думаю, що у прихованому режимі потенціал нашого ППО буде тільки наростати. Те, що противник використовує невластиву зброю для завдання ударів по сухопутних цілях, бо це невластива зброя, вона розроблена в такий спосіб, щоб боротися із кораблями, от у першу чергу, то це дійсно є ознакою їхнього стратегічного виснаження і вихолощування їхнього воєнно-промислового комплексу. Але ще раз укотре наголошу, не буде все так швидко, як би нам цього хотілося. Але все ж таки ми можемо говорити про позитивні тенденції, про те, що озброєння і, можливо, навіть ракет у росіян стає менше, адже ми пам'ятаємо, як в минулому році вони почали переобладнувати свої системи С-300, тепер ми бачимо, що такі системи БАЛ стягують до Брянської області, що означає це дійсно, що Росія починає з більшою силою втрачати свій бойовий потенціал. Треба розділити це питання на дві частини, щоб не плутати собі у голові, що відбувається в реальності. Той стратегічний запас, котрий вони мали на початок цієї війни, ракет різних класів, починаючи від Х-101, закінчуючи точкою У, у них однозначно практично скотився до нуля. Але на превеликий жаль, 3М14 калібр, Х-47М2 і навіть деякі ракети, такі як Х-35, Х-31, Х-59, Х-58, у невеликих кількостях, максимум до 70, ну, можливо, 80 ракет на місяць, вони таки поставили на конвеєр. Умовно, Х-22 і Х-555 будувати вже не зможуть. Ті запаси, котрі є, достріляють до кінця, все, і на цьому крапка. Однак місячний оцей коефіцієнт загрози, який вже фактично склався, буде. І він не закінчиться до того моменту, допоки не закінчиться ця фаза бойових дій, або наші союзники нарешті знайдуть механізми, як повністю перерізати постачання у Російську Федерацію мікроелектроніки і напівпровідників. Це надскладне завдання. Ми живемо у ринковому світі, і не можна нікому заборонити купляти напівпровідники навіть в Америці, якщо вони йдуть для побутової техніки. Ну як перевірити Іран, який задекларував, що купляє для холодильників мікроелектроніку, а тут же їх застосовує у воєнних цілях? Як це взагалі можна перевірити? Чи такі механізми вивчаються, досліджуються і розробляються для того, щоб перешкоджати так? Але це місяці.
Дійсно, хотілося б нам, звичайно, щоб Росія не отримувала нічого, навіть таких, скажімо так, товарів подвійного призначення, але все ж бачимо, що обходить і санкції, і шукає будь-які варіанти для того, щоб купувати комплектуючі до своїх ракет. Але все ж таки, поки є один вид озброєння, який Росія не використовувала проти України, але вже починають говорити про загрозу, зокрема, про те, що загроза застосування Путіним тактичної ядерної зброї є реальною. Про це заявив президент США Джо Байден. Про це повідомляє видання Reuters. Далі процитую його слова. Коли я був тут близько 2 років тому і говорив, що турбуюся про висихання річки Колорадо, всі дивилися на мене як на божевільного. Вони подивилися на мене так, коли я сказав, що турбуюся про те, що Путін застосує тактичну ядерну зброю – це реально, сказав Байден групі донорів у Каліфорнії у понеділок. Нагадаю, у суботу Байден назвав заяву Путіна про те, що Росія розмістила свою першу тактичну ядерну зброю в Білорусі абсолютно безвідповідальною. Пане Петре, президент Сполучених Штатів Америки починає вже, так би мовити, попереджати і на щось натякати. На вашу думку, що має статися на полі бою, щоб Путін застосував тактичну ядерну зброю? Та поразка складається за фактом, у них насправді, крім ядерної зброї, більше нічого не залишилося. Вони нічим нас здивувати у частині технологічної зброї чи якоїсь особливої тактики не можуть. Все, що могли застосувати, застосували. Всі ракети, як такі, застосували. Всі різновиди бронетехніки застосували. Результату не досягають з точністю, до навпаки, 15-та армія світу починає наступати на 2-гу армію світу, яка вже за фактом не є 2-ю. То що в них залишилося, крім ядерної зброї? Чи дійде до цієї апокаліптичної точки, я не знаю. Цього не знає ніхто. Єдине можу припустити, що якщо це станеться, то маємо розуміти, це вже не буде проблема України. Це вже буде проблема усього світу. І в першу чергу головного гегемона США. І проковтнути вони це не зможуть, будуть змушені відповідати. А в який спосіб, як це все станеться, ну, даруйте мені за мою метафізику, це відомо тільки Богу. Пане Петре, і наостанок маємо кілька хвилин. Запитаю вас, зокрема, про українську, скажімо так, оборонну систему. Рік тому в Україні створили агенцію оборонних закупівель, яка отримала великі можливості і бюджет. Чи здатна вона стати вікном у отриманні західних технологій для розгортання в Україні, наприклад, ремонту чи виробництва натівської техніки у найближчий час? Так і буде. Альтернативи інтеграції у великий воєнно-промисловий комплекс західного світу, у першу чергу США, в нас немає і не буде. Я впевнений, що все йде зараз на марші, і до нас будуть доходити хороші новини у частині спільних розробок, особливо ударних безпілотників. Це буде. Лише де і коли, як це має статися, то нехай приємні новини приходять до нас природним способом. Дійсно, нехай приємні новини приходять до нас природним способом, і їх буде ще більше. Пане Петре, дуже дякую вам, що доєдналися до нашого етеру, поділилися своїми фаховими думками з нашими глядачами. Нагадаю, Петро Черник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.